Хуртовини та снігові замети накрили більшу частину України. Через потужні січневі снігопади було обмежено рух транспорту на автошляхах Херсонської, Кіровоградської, Миколаївської та Одеської областях. Особливі незручності у зв'язку із негодою відчула Одещина, яка виявилась одним із найбільш засніжених регіонів країни. Перед Різдвяний день зимова гурделиця щедро нагородила снігом також Балтський край. Цим самим перевіривши готовність спеціальної снігоочищувальної техніки та всього персоналу комунальних служб до оперативної ліквідації заметів та заторів на автошляхах Балтщини. Детальніше про пророблену роботу в цьому напрямку нам розповів заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Федір Молодець. 6 числа на святий вечір розпочались такі складні погодні умови. Всі люди святкували Різдво. А всіх працівників комунальної сфери ми 6 числа зранку відпустили по домам, тому що 6 на 7 вночі ми на 2 години ночі їх викликали всіх на роботу і випустили на розчистку сніга 6 одиниць техніки, це 3 нових МТЗ-82 і 3 Т-40, навіть 7, і 1 одиницю Т-25 маленьку. Вперше за всю історію, напевно, що комунального підприємства «Балтакомунсервіс», ми по місту взагалі до бізнесу не зверталися за допомогою надання техніки. Ми справилися своєю технікою. Вчора в 9 годин вечора ми випустили 4 одиниці техніки на села, тому що іменно пробити дороги між населеними пунктами, тому що Балтський райавтодор 3 одиниці техніки має, 3 Т-150, і вони всі поламалися, вони ремонтуються досі. Нам прийшлося, вони вперше звернулися до нас за допомогою, то зазвичай ми до них звертаємося за допомогою. І ми пробили ті дороги, які мали пробивати райавтодор Балтський. Це дорога до Пасіцел через Біліно, ми її прочистили вночі, цієї ночі. Дорога до Саражинки, також ми її прочистили. І дорога до Пасата, де були перемети, ми теж до Пасата прочистили дорогу. А вже в середині населених пунктів по місту повністю ми своїми силами справилися, по селах дещо ми допомагали, дещо зверталися до фермерських господарств, до бізнесу, яким теж велике слово вдячності за те, що вони підставили своє плече в такі складні погодні умови. То, що ми не встигли зачистити, всі мешканці вже в телефонному режимі, дехто, що пропустили, звертаються, і ми це все підбираємо, доробляємо. Сьогодні, опять-таки, люди вернулися з сіл в 5 годин ранку, ми їх розпустили додому, залишилися охоронники. І сьогодні на ніч ми знову ж таки очікуємо снігопадів, тому люди готуються вдома знову ж таки в ніч на роботу. Хотілося б сказати великі слова вдячності всім комунальним працівникам, тому що всі відмічали Різдво, а комунальні працівники вийшли на роботу і зробили так, щоб ми 7-8 могли нормально виїхати з дому і доїхати до такого надання. Тож, як оцінюють ефективність і якість снігоприбиральних робіт в нашому місті? Саме з цим питанням ми звернулися до жителів Балти. Видно, що горкомунхоз працює. Вони і вихідні дні, і навіть от ранку я встала, дивлюся, зачищають тротуари, посипають сумішу, щоб не було скользко. Задовільно працюють на відміну. Велике їм спасибі. Я задоволена їхньою роботою. Вони добре працюють, стараються для людей, для городу. Відчуваємо турботу і заботу, і що вони стараються для людей, для городу, щоб все було добре. Я зранку йшла, люди працювали, то що свята, вони все одно працювали. Велике спасибі їм, щоб вони працювали так далі, щоб вони нас так радували своєю роботою. Незважаючи на святкові дні, вони виходили днем і ночі, розчищали тротуари, проїжджу частину і все проще. «Балтакомунсервіс» обслуговує населення добре, чистить дороги, робить комфорт для людей. Дуже їм дякуємо за те, що вони трудяться в святкові дні і турбуються про людей. Вони день і вночі розчищають дорогу нашу, і ми хорошо їздимо. Хотів би поблагодарити за чисті дороги. Для нашого району отлично. Немножко, звісно, тяжело, це ж не погода, так що. А так хорошо все. Должны помогать именно жители Балты, чтобы уважали город свой, уважали труд
людей было бы намного чище, чтобы не кидали бумаги, огрызки. Ну все, вот это, я никогда не прохожу мимо, когда вижу, что вот беспорядок, всегда делаю замечания. Надеюсь, чтобы мы так все были неравнодушны, конечно, город бы цвел. Дійсно, єдність зусиль на всіх рівнях дозволяє досягати успіхів. Адже порядок і благоустрій нашого краю є першочерговим завданням для керівництва міста, яке завжди ефективно і результативно зорієнтовує фінансові та трудові ресурси на те, аби Балтщина рухалася в ногу з часом та відповідала сучасним умовам життя. І це, як бачимо, поступово, але цілеспрямовано вдається робити.